Сервус, бавлячі, позирачі мого канала. З вами я, Фангеймер. І ми нині знаходимося на русинському серверові Коцки в парку Куртацькому імені Боржавського. У основаному паркові відкриваємо пам'ятник героєві Куртацької подани Боржавському. Теми ми, як в перший день на сервері, Михайль нам поміг желізом, їдінням, худобиною та й другими стартовими ресурсами. Та ми йому за все дуже красно дякуємо. Плюс невеликий подарок поклали в ладу на дачі в Куртацькій подані. А тепер я вас кличу маленько пройтися цим великим парком, напозиратися цих красот.